купили оцей будиночок. Проходьте, проходьте. Він нам трошки, він нам десь сподобався. Десь ми розуміли, що тут дуже багато роботи. Але, чесно кажучи, ми не думали, що настільки багато роботи. Бо тут жили люди, і ми мали надію, що тут все було трошечки в ліпшому стані. Але коли люди з'їхалися, ми були неприємно вражені тим, що все ж таки праці потрібно набагато більше, і матеріалів треба набагато більше. То заходьте, будь ласка, в нашу нову оселю. Тетяна Галушка – переселенка з Харкова. Разом із чоловіком та 17-річним сином переїхали до Чорткова. Тут півроку тому купили будинок. Зараз його ремонтують. На допомогу сім'ї прийшли жителі Чорткова. Одна з тих, хто допомагає – Ольга Карпен. Приходимо, допомагаємо там, наприклад, і щось там заштукатуримо, щось біля вікон, вікна, сюди, туди. Ну, що скажуть господарі, то ми робимо, що треба допомогти, що вони там, ну, не в силі, вони самі зробити все. Дуже би хотілося, щоб ще хтось до нас приєднався, тому що не можемо зробити откоси біля вікон, треба заштукатурити ще стіну, ще, ну, вимурувати. Що вони можуть, вони роблять все своїми силами. Але було б дуже добре, щоб ще хтось, кажуть, долучився. Я пенсіонер, ну, що я буду робити? Я ж не буду сидіти на лавочці і там, мені хочеться щось робити ще. Допомагає сім'ї також Марія Гаврилюк. Ми з Тетяною Григорівною працюємо разом, і я буду дуже вдячна їй допомогти. Навіть щось зробити саме елементарне в цьому домі. Зараз такий час, що краще прийти згуртовано і допомогти людині, ну, яку дуже поважаєш, цінуєш. Господар будинку Юрій Галушка каже, поки облаштовують дві спальні. Розповідає, для цього взяли кредит на 1500 доларів. Ці матеріали, які тут є, ми власне закупили, взяли кредит. Закупили трошки матеріалів для того, щоб почати роботи, щоб можна було кудись рухатись. Після того нам міська рада надала допомогу і на другий шар стяжки. Вони привезли нам повністю цемент. Високий щебінь у нас є, ми закупили чуть раніше. От. На підштукатурювання цих проємів стін вони теж надали цементно піщану штукатурку. Вікна нам допомогли, дуже дякуємо місцевій фірмі, які зробили нам розтермінування, дуже на великий термін, а також зробили якби по собівартості. Безкоштовно встановили вікна і зробили сітки на вікна. У новий будинок сім'я заїхала тиждень тому. З того, що є, ми трошечки облаштували собі. Це, по-перше, два спальних місця, бо треба десь спати. І спробували якось відділити зони підлітка, але вже не підлітка, вже доросла людина. І нашу з чоловіком зону. Зону, де можна сісти, поїсти, можна щось написати, ну то вже так. Є маленька зона, де стоїть комп'ютер. Зараз нас тут троє. Сім'я дочці в Ужгороді, сім'я сина старшого залишилася в Харкові. Ну, вони зробили такий вибір, це їх право. Ми тут трьох. Я, чоловік і молодший син. За словами господарів, ремонт у будинку хочуть завершити до 1 вересня. Уявляєш, приберемо той стовп, посадимо там сакуру, буде така гарна у нас висока сакура. Там зробимо садочок собі, там грядки зробимо під весні, там буде в нас з тобою полуниця, зелень, квіти обов'язково посадимо. Все це поприбираємо, там лад наведемо. І все в нас буде добре. І все буде Україна. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.